нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Я благословен веку тебе. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. За нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Виталь Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Виталь Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Виталь Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Виталь Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Виталь Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего Иисус. И благословенный плод лона твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я благословен веку теперь и во все времени на веки вечные. Аминь. О Мария, без греха зашародная западная. Молись за нас, кто в тебе порятунку шукает, и за ты грешных, кто тобой порождает, особливо за хворых приконающих. О мой Иисус, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тем, кому наибольше потребна Твоя милосердность. Святая Богородица, у наших потребах не помрачай молением нашим, веру всякой злой пригоды, прибавляй нас завсёды. Анна творенная и благословенная, о Анне наша, опекунка наша, утешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыном Своим нас разрушай, Сыном Своим нас отдавай. Стил номер 186.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Воззвони. Так, дорогі брати і сестри, на Евхаристії, мши святой. Сьогодні літургія слова захочет нас затриматися і задуматися над вельми важним моментом нашого життя. Mianowicie справою пробачення. Напевно, не завжди легко дається, принаймні так відчуваю в своєму житті, завжди буде пробачати. Не значить, що ми закриті, але завжди gdzieś є певне почуття такої справедливості, чи чому mianowicie і як. Сьогодні Бог нас учить об тим, що, по-перше, нам пробачає, и учить, как мы были людьми пробачения. Бог это то, что открывает нас на правду об житті вічному, правду пребывания Богом, який повний любові. Кожного дня, так naprawdę, my sami doświadczamy Bożego pробачення. Nasz кожної святої мши стаємо на початку і мши так говоримо тим, що пробач мені провини мої, мої думки, вчинки, мої занедбання, таке, що... Тому вельми важно, як ми так само були людьми пробачення, бо пробачення – це один з таких найбільших дарів, які ми можемо прийняти, але так само, які можемо дати другому. На початку літургії станемо правді перед Богом і перепросимо, як за всі наші гріхи. Споведаемся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зашил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
В эту святую мшу отправляем тенцем, все Божьим благословением и потребных ласков для Андрея с нагоды дня народжения. Молимся, всемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, как словом и чином мы виконували Тое, что Тебе досподобы. Проспана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі, владалицю єдності Духа Святого, Бог про усе веки вечные. Пожалуйста, пройдите у пера, простоите у пера, дайте возможность людям просить табличку, не заслоняйте. Читание первой книги Самуэля. В те дни поднялся Саул и с 3000 человек, выбранных сынов Израиля, рушил у пустыню Зив, чтобы шукать у пустыни Зив Давида. Тем часом вночі Давид и Авісай наблизилися до войсков Ягоних і знайшли Саула, який лежав і спав у лагері трьох палаток. Його діда була утонута у землю, біля голови Ягони, а Берен і люди спали около його. И сказал Авісай Давиду: «Сегодня пан отдал ворога у твоей руки, тому дозволь мне одним ударом прибить его діда до земли, другого уже не спотребится». И сказал Давид Авісаю: «Не забивай его, бо хто може безпокаранно поднять руку на помазанника пана». Тоді Давид взяв діду із бан з водою, який стояв біля голови Саула, і вони дійшли. Ніхто не бачив, не зауважив і не проснувся, але все спали, тому що пан спослав на їх глибокий сон. А Давид перейшов на другий бок і став на версі гори, так що поміж ними була велика отлеглость. И Давид закричал Саулу: «Войск королевская діда, нехай один со слуху прийде и возьме ее, а пан отплатить кожному по воле справедливости и верности егоны, бо сегодня пан отдал тебе у моей руки, а я не захотел поднять руку свою на помазанника пана». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердный есть Пан и ласкавый. Милосердный есть Пан и ласкавый. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействия. Милосердный есть Пан и ласкавый. Я отпускаю все беззаконие Твое и вылечиваю все Твои хворобы. Я життя Твое ратуя от загубы, битостью и милосердностью Тебе коронуя. Милосердный есть Пан и ласкавый. Милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый. Небо
першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, перший чоловік Адам став живою істотою, а пошній Адам – животворним духом. Але не духовне перше, а тілесне, потім духовне. Перший чоловік з пилу – земний, другий чоловік – з неба. Які був земний, такі і земні, які небесні, такі і небесні. І як ми носили в образ земного, так будемо носити в образ небесного. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Святого Євангелія Павла для Луки. У той час Ісус сказав своїм учням: кажу вам, хто слухає, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, хто вас ненавидить, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто вас кривдить, тому, хто ударить тебе по щоці, подстав другую, і тому, хто отбирає тебе плащ, не забороняй взяти кошелю. Кожному, хто просить у тебе, давай. И от того, кто взял твое, не намагайся звороту. Робите людям так, як хочете, щоб вони вам робили. Бо коли любите тих, хто любить вас, яка вам за це подяка? Бо грешники так само люблять тих, хто їх любить. І коли чините добро тим, хто вам чинить добро, яка вам за це подяка? І грешники роблять те саме. Или коли позичаєте тим, от кого сподіваєтесь отримати назад, яка вам за то і подяка, бо і грешники позичають грешникам, як отримати стільки ж. Але ви любите ворогів ваших, і чините добро, і позичаєте, не чекаючи нічого взамін. І буде узнагорода ваша велика, і будете синами найвищого, бо він ласкавий до невдячних і до злих. Будьте милосердными, як Отец ваш милосердный. Не судите, и не будут судить вас. Не осуждайте, не будут осуждать вас. Пробачайте, и пробачать вам. Давайте, и будет дадено вам меру добрую, утиснутую, утраченную, и зверхом отсыплють вам у подол ваш. Бо якою мерою меряете, такой и вам будет отмерено. Это слово Пана. Милые Христе, братья и сестры, Лев Толстой, коллектив написал такие слова, что отвечай добром на зло, и ты уничтожишь в злом человеке все то удовольствие, какое он видит во зле. Думаю, что это слово вельми тесно переплетается, ненавито со словами Евангелия, які ще не почули. Словами зрозуміло, які не относяться до
легких, как принять. Ну, почуть их, ничего складаного. Коли так конкретно, крок по кроку, то, что мы чули реализовать в своем житті, то, думаю, не раз у сердце появится такое справедливое обурение относно того, що ми почули. Ну, чому міновито так? Чи припадком, може Пан Бог, чи Єсус Христос не помилився з этой своєю наукою? Що тут так, або no просто tak się nie nam говорить tak ogólne, jak pewną ideę taką, ale ideę, jaka jest bardzo konkretna i daleko oderwana od życia. No ale kiedy глядим na Jezusa, to jaki chodził po ziemi, to jaki bardzo konkretne właśnie te słowa, o jakich on mówi, realizował w swoim życiu, to rozumiem, że to nie tylko jakieś takie idee, nieważne, no, просто jeśli się tam posłuchali, poszli swoim życiem, życia, jak to jest, to Bóg mi konkretnie każdego z nas zapocznie i zaprasza. Jak my uwejszli na tę drogę przebaczenia. Te przebaczenie, думаю, nie będziemy sprawdzać z tym, że to jest potrzebne. I przebaczenie nie ma możliwości iść na bieg. Думаю, jakaś семья nie utrywa, nie będzie trwale, nie zostanie w jedności, kiedy nie będzie jej przebaczenia. To zrozumiało, że my niedoskonali. Nikt z nas, no przynajmniej ja po sobie nie mogę tak сказать, że to jest pewne. I pomyłki robię. I kryć chodzi drugiego, хоче czy nie хоче, czy po prostu про swoje pewne słowy, zachowanie, zaniedbanie, zadajemy ból drugому. I kiedy właśnie to przebaczenie zabrać nasze życie, jak nie było źle ta prawa, nawet wtedy, kiedy my nie mówimy, że ja Tobie przebaczali, kiedy w sercu ja przebaczył, tam już nie wracali się tego, tam dalej mogę iść i budować, to no niczego nie otrzymało się. I tam, gdzie nie ma przebaczenia, tam, gdzie jest taką upartość, gdzie jest, no скажем, twardość tego serca, kiedy człowiek nie może przystąpić przez pewne rzeczy, no to tam wiele ciężko spodziewać się tej jedności. I kiedy jeszcze pracował u Hanzojczak u rejonie, takiego Słodzianickiego, czy jest, taki dom, socjalny dom, taki stary, do większości tam ludzie одинокие, ale wśród nich tam była taka jedna katoliczka, do jakiej ja tak samo czas od czasu jeździł, przed światem, pospowiadać, komunię dzielić, jaka nie była одинока, ona miała dzieci, ale te dzieci po prostu od razu stwierdzili, że to, скажем так, ona już im przeszkadzają w tym sensie, nie? No i jej starość, i jej pewne choroby, i po prostu przywieźli do siebie do domu. Dalej je, nawet zabywszy się w Ukrainie. No nie wiedzą, czy tam często wiedzieli, czy nie, ale no po prostu pakowali je tam. Te, które mogli taką realność zawziąć. I w tej rozmowie, kiedy my tam właśnie rozmawiali, pytał się, jakie na siebie tam odczuwa, jakoś, to powiedzieli, że no za mną koniecznie każe, mój wielki żal w sercu. No bo mnie balić z serca to jest, to no ja stał się niepotrzebny. Tak właśnie kinany. Ale każe, nikogo w sercu swoje nie dopuściła ani złości, ani nienawiści, czy żądanie pomsty, żądanie właśnie tej pomsty, że rozumieli, że to nie mogło pomnażać już tego zła. Dopuskać tym, jak zło tak samo moje serce, no da, właśnie tym jakimś złości, taką poczucią, taką żądaniem, nie wiedzą, tak samo nie czuli, nie wiedzą, takie są dzieci tam, oczywiście tak samo jak nie, że nikogo tak nie miało w tym sercu, bo rozumieją, że to pomnażali, czy zło niczego nie trzymają, niczego nie będzie za dobra. Kiedy ja baczę i думаю, moment to przebaczenia, może było w naszym życiu takich wielmi konkretnych, mocnych takich doświadczeniach, no ale proszę na pewno wybaczyć i doświadczyć, no rozumiem, że to przebaczenie realne. No, wiesz, bo sam Chrystus pierwszy, jaki nam pokazał, że to szlak przebaczenia. I no, koniecznie wielmi potrzebne. Тому warto się nie było zatrzymać i zadać sobie pytanie, z czego składaється właśnie to przebaczenie? Что потребно, вот какая подстава нашей особы, как мы умеем пробачать. Это пробачение потребует от нас, можно так назвать, это поширение сердца. Видите, наше сердце, конечно, великое.
І в їм є шмат людей, близьких нашому серцю, але це частіше за все тих, яких ми любимо, тих, які нам близькі. Ну, натурально, ми про їх пам'ятаємо, вспоминаємо, молимося про їх. Жадаємо їм добра, вони мають місце в нашому серці. Але пробачення вчить нас того, що наше серце повинно повеличитися, повинно розширитися не тільки для тих, хто нам добрий, але як в цьому серці знайшлися і ті, хто до нас несправедливий, що може хтось нас скривдив, задав нам боль. Бо перше, це właśnie Христос, Єсус, який пам'ятаємо цей момент, коли помираючи на крижі, Він каже це слово, вказує, Ойче, пробач їм, бо не ведають, що роблять. Що це пробачення, це серце, яке пробите було на крижі, яке повне любові, яке пригорнуло до себе усіх, направду. І тих грешних, і тих справедливих, і тих, які його забивали. Це серце, яке знайшло місце для усіх. Ми, християни, маємо приподобнитися до Христа, бути подобним до Його, тому наше серце так само має поширатися. Інше нараз ми всіх не здолимо, напевно, там помістити. Це вже якісь будуть питання, почуття такої жадання справедливості. Але це серце повинно поширатися, щоб ти у їм було твоє місце. Для всіх тих, які нам тяжкі, може, які нам самі неприємні. З любов'ю. Але принцип, яким керуємося, ми як християни, це не принцип справедливості. Коли б це було тільки так, то тоді тяжко нам було б говорити про пробачення. Бо коли завинів, то нам стікало. Але принцип, яким ми, як християни, яким Бог нас учить, це принцип любові. І Він так до нас відноситься, у такий спосіб до нас приходить, і це робить кожного з нас. Пробачення так само потребує от кожного з нас це вміння дати халійний шанс. Це значить не перекрестити чоловіка. Він знову ж таки конкретно проявляється, наприклад, в відносинах батьки-діти. Но навіть коли діти як-то щось зроблять правильне, не послухаються, вельми засмутять і зададуть боль своїм батькам, то вже батьки не перекреслять їх, не скажуть, що більше на порог моєго дому не заходь, більше не хочу тебе бачити. Ні. Завжди це даємо шанс. Але це знову ж це удочерення для всіх, це шанс, який не перекреслює чоловіка. Знову ж це те, що чинить Христос. З кожним разом, коли ми до Його звертаємося, Він нам пробачає, як далі ще ту можливість, вона нова, будувати наше життя. Пробачення потребує нас так само зрозуміння. Дивіться, коли я не хочу зрозуміти другого чоловіка, то, скоріше всього, і не знайду себе силу, тому пробачити. Бо завжди це буде моє такі думки про його. Не так, як є справді, а так, як мені здається. Так, як я відчуваю, ті емоції, які в мені є, бо я покривдився, бо мені боль. Зрозуміння, зрозуміє чоловіка, воно відкриває нам до того, як завжди пробачити. Бо ми відкриваємо, розуміємо ті причини, чому, наприклад, хтось такий злашливий. Може, моцно малась докучає, але є ті причини. Тому що не відати, в житті своїм досвідчив этого. Ніхто ж такого не учив, ніколи не досвідчив може любові. Просто його ж такі. І таким способом. Ну, я так тепер так смішляю, але шукаючи зрозуміння чоловіка, ми даємо йому шанс на те, що в нашому серці народиться пробачення для його. Але пробачення так само має бути нашим відказом на пробачення, яке ми просимо Пана Бога, якого сподіваємося, і якого ми вже не раз отримали. Це як той долг, який ми маємо перед Богом. І сьогодні цудовний спосіб, звісно, маємо цей приклад Саула і Давида, тому що це їх історія. А перед цим варто було б згадати ще, звісно, молитву Ойче наш, як ми там молимося з вами всі кожного дня і не раз у день. Пробач нам, які ми пробачаємо винуватим нашим. Видите, ця молитва і це слово будуть хіба самим суровим прокурором, коли на суді, коли стане перед Богом. І тоді вже винуватих не знайдемо в тому сенсі, що хтось самі сьогодні і наступний день буде говорити, Пане Боже, пробачай мені, як я пробачаю моїм винуватим. І з цим станем і скажу перед Богом, Боже, пробач мені так, як я пробачав моїм винуватим. Такого претензії нема такого так направду. І
Вось история сегодня Саула и Давида. Снова показывает, как Давид, можем сказать, перерос свои часы. Бо у часы Давида подход был вельми прост, но просто не просто, а в такий способ, что там аж про такое пробачение говорка не шла, там была больше справедливости, все ж таки. Зуб за зуб и вока за вока. И когда эта история, когда Саул узненавидел Давида и захотел его забить, заздравил его, бо Давид имел великое благословение от Бога, пошану от людей, тому заздрости, это хочет знищить его и целым войском шукая и доганяя. Але як бачив, сьогодні Бог силає сон на це войско Саула, і Давид виходить у цей лагерь людей. Є можливість, так направду, поранити себе, забити Саула. Я ж нічого в цьому, пораню себе, як я цього не вчиню, то він мене заб'є. Бо він мене шукає і хоче це вчинити. Однак Давид вийшов із цього всього, він пробачає. Пробачає, каже, не буду цього чинити, не забивати помазанника Бога. Не глядячи на то, що він небезпека для мене, я йому пробачаю. Я не кажу, перерос в свої часи, він вже живе християнством, але глядите, це пробачання, думаю, мало велику роль у тим, бо Давид не був святим, поки жив. Він так само грішив, і згрішив вельми моцно. Є описання гріхів, коли по його причині, из-за того, что он захотел забили человека, ставили человека, и он хотел жонку этого человека, Урии, там, своего полководца, скажем так, и забил все так, как просто он на войне загинул. Как иметь эту жонку для себя, сгрошил. Вельми моцно, але зрозумівши свой грех, ставши перед Богом у правді, і кажучи, Боже, пробач мені, і я зрозумів, що Боже зробив то, що не повинен на житті. Він не сограшу супротив тебе, супротив людей, які покрили. Бог йому пробачає. Думаю, це пробачання було зв'язане конкретно з тим пробачанням, яке він мав буде чинити те саме. Він конкретно, бо це проявилося та правда. Пробач мені, Боже, так, як я пробачаю виноватим моїм. І це вельми важливо такі наука для кожного з нас, бо гнів, злость, ненависть – це така страшна трута, яка нищить життя чоловіка, яка нищить тут життя, але так само не дає нам можливості життя вічного. Тому сьогодні, в цей день, сьогоднішній, в цю літургію, коли ми чуємо це слово від Христа, варто просто затриматися, задуматися відносно тих ситуацій, може, яких ми ще не пробачили. Може бути так, що нам пробачення дається, ну, скажімо, легко, не пробачання, Богу дякую за це. Але коли маємо ось якісь ті проблеми з цим, коли маємо відчування ось кривди і несіння про життя, звісно, пробачити не значить, що все забити, все, бо так і не приймається. Бо з цим зв'язано конкретно наші емоції, але пробачення не вплотно до цього, не вишає за це все. І коли нам не отримовується пробачити, то сьогодні це той час і момент. Podczas gdy się tutaj prosić Pana Boga, a dar, święte przebaczenie, największy dar. Wiecie, za tydzień w Polsce będzie w kinach pojawi się taki film, największy dar. Nazywa się Samy Wielki Dar. Tłumaczy. To taki poludokumentalny, polupopularny taki film, jaki rozpowiadaje historię paru człowiek, jakie doświadczyli wielkiej krzywdy w swoim życiu. Terrorysty, jakie zabili сім'ю, там ще інше кривди. Бо ж такою вельми конкретно, не просто хтось там образив, певне слово сказав, що ні, таке досвідчення вельми глибоке. І це історія тих людей, які знайшли в собі сили витягнути руку примирення. Значить, себе пробачити. Тому що не хочемо просити Пана Бога, коли нам цього духа у нас немає, пробачення. Коли Він так намучить до нашого серця, коли дав ось той великий дар, дар пробачення, який уздольність нас доповнити життя. Бо кажу, ненависть і злость – це велика, така страшенна отрута, яка не дає нам повноти життя, яка паралізує чоловіка, і яка йде з ним, як такий великий тяжар ходячого життя. А ми, люди, ми були пробачені, і як заслужили на кінці нашого життя пробачення від Бога і Царя. Ви знаєте, що ви вірно один на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего вашего и неважного, и Владимира Пана Иисуса Христа, Сына Божьего,
Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Зайцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост и отпущение грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Визнаючи нашу віру в Єсуса Христа, через Його посредництво внесем до Бога Отца наше спольне молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как удячностью прославлял Бога и вел усіх до спавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как тяжкости, з якими он сустракається подчас обвершения Христового вручения, умацовывали его веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто обороняет право человека, как их намагания принесли шаканый плен. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто прагне Божьего пробачения, как отважились приступить до сакрамента покаяния. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за парафії, які не мають святині, как змогли, як мога худшей її побудовать. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних коля алтаря Пана, как наши семьи жили в любови и сгоде. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Dobry Boże, wysłuchaj nasze modlitwy i dary potrzebnymi łaskami Ty, za kogo się nie modlicie. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Теперь номер 31.
прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, з належною пошаною складаючи найсвятейшую отвяру, покорно Тебе просим. Как пьяна была Тебе на хвалу и нам на избавление. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Говору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Справедливо, слушно и избавенно, как мы завсёды всюди Тебе складали подяку. Пане святый, Ойче всемогутный, вечный Боже. Бо Он з литости до грешного человечества народился с Панной Марии, про свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, арханёлами и всеми святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом с ними и воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святый, крыніца усялякай святости, тому єдності з усім Костелом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, раз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освети Тебе дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чинам та вечерем узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления. Дякуючи, что учинил нас водными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одну. Памятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете, досконале у любови, разом с Папом нашим Францишком, Бископом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, и апостолы надей на воскрешение, и про всех, кто Твоя ласка дошел с этого света, и дозволил убачить светло обличия Твоего.
Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічне, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які справедливо подавалися Тебе. Как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, ради Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди Богатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что твердого, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, захованы от усялякого неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, Христе, Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей, даруй всем супокой и едность. Ты живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось бараnek Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі, покликані на вечеру Євангелію. Пане, я не вартий, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пане, я веру, что Ты Христос, Сын Божий, что иди у свет. Стил номер 31.
Пана заспяваю, насичає люблянє добро. Молимся. Всемогутный Боже, учени, как мы досягнули избавления, задаток якого отримали в этом сакраменте. Раз Христа Пана нашего. Послухайте, будь ласка, душпастерські об'яви на 7 неділю звичайною. Я ще щиро вам дякую за сьогоднішню нашу молитву. Дякую тим, хто прибирав у капличку, за складі накарування, за хляри, які складаєте на будову костюла, для того, щоб я прийшов, можна буде їх сьогодні учинити. А на гэтым тижні в літургії, по-перше, ми переживаємо першу п'ятницю місяця, День молитви до серця Пана Єзуса, як завжди, у першу п'ятницю місяця є додатково святая мша, о 12 годині, можливо, сповіді, той, хто практикує першу п'ятницю місяця, що вас запрошуємо. Так само хочемо припомнити при оказії, тому що кожну п'ятницю, важно, перша, чи друга, чи третя, а в 18 годині є можливість индивидуальной такой особистой операции. Ставление есть и в тишине, когда уже никаких молитв не просто есть возможность пребывания перед Христом, присутствуем в Святейшем Сакраменте, мы запрошаем, скористаемся с этой возможности, ну и за счет у недели после Святой Вечеровой мши, это так само есть такая возможность. Pierwsza sobota miesiąca, tak samo na tym tygodniu, dzień modlitwy do Świętej Panny Maryi. A następna niedziela, to pierwsza niedziela miesiąca, to o 12 godzinie Święta Msza, kultem żywego różańca naszej parafii. Najpierw żywego różańca nas akademii, w tym miesiącu, w jakim my rozpoczynamy czas Wielkiego Postu, czas takich osobliwych, podwychowki dla Świętego Wielkiego. Хочу молиться, как в этот час, в этот период Великого Поста, сам часом и наше духовное обновление, наше навертание. Значит, Боже духовно, не только тих постанов, які ми собі зробимо, певне врачання, але сподобається такого навертання нашого серця. Так само обдари навертання тих, хто вже давним-давно, може, в якихось якихось причинах не має той лучності з Ісусом Христом, приступає до сповіді, прийняти до Бога. В цей період так само Бог dokonał się w ten serca i dał im swoje zobaczenie. Конечно, на этот день протягиваем колоду душпастерской наведения, коли ktoś jeszcze ma такую потребу, и кто еще не был, то еще можете записать карточку принести, bo на этот день jeszcze na pewno chodził, a tam trochę nie daleko. No tak samo dziękuję tym, kogo może być, kogo my nawiedli, naprawdę ważne spotkać z wami, porozmawiać. Wydaje tak samo w waszym życiu, tak i wiedzę tak samo jak prowadzić naszą duszpasterstwo, tak że to odczuwamy taką, że to taki troszkę advance, takie swobodne informacje, jak tak samo wiemy na patrenie. Już wam pokazali, że konfirmacja, słuchamy konfirmacji naszej parafii 5 maja odbędzie. Już rozpoczęliśmy podrychtoўку dorosłych. Liczę, że to będzie kolejna niedziela. Пася Świętej Mszy u 12:30. Тут у каплице, właśnie gdzie katechezę, tak samo siądzie. Tam tylko zapisał się, zapraszałem. Ale kto jeszcze potrzebuje, to jest tam, to siądzie, może сказать, taki upośny dzień, tam skorzystać z tej nawczynności. U zakrystu, przy wyjściu na stoliki można przynosić wierby, jakie my święcili w Nowym Wodzie, jakie my spalimy i będziemy wykorzystywać u piekielnym śladu. Jedyna prośba, aby te wierbaczki oczyścić z усіх tych упригожувань, бо ми їх палити не будемо, це не генерація і так далі. Спалюємо тільки саме галинки. Тому, коли ви поносите цілими гетто, то треба сидіти, не що комусь там 100 чи 200, чи скільки там тих галинок очистити, но кожне одному прості. На шмат там просто поносить саме галинки. Ну і так само хочу поділитися, розповісти вам про такий новий проєкт, Хочем, to powstało naszej parafii, związane troszkę z taką informacją odnośnie naszego życia. Jak wiecie, jest nasz sajt, jest nasz ukontakcie, czy tak samo w Facebooku mają swoje stronki parafialne. I chcę rozpocząć taki projekt, cykl ludzi naszej parafii. Po prostu nie wiadomo, jakiego momentu rozpoczniemy, jak już przygotują paru człowiek, to nam się tak.
raz u tydzień zmieścić одну osobę z naszych parafianów, тут присутніх чи інших, і на інших вічах ходять, так з ними просто познайомитися. Хто такі, завіться, откуда, де, що, чим займається, може, що робить в нашій парафії. Видите, це вельми важливий такий момент, і це плюс, бо наша парафія, ну, скажімо, старається на то, стало не так давно. І більше-менше ще, ну, ще ті, які, скажімо, ну, помимо, звісно, пару чоловік, але no jeszcze się żyje, temu wiesz, możemy zachować, bo szkoda ludzie wychodzić, wczoraj odeszł pan Ryszard, co wtedy przychodził, siedział już tam w końcu, prowadził tak samo różaniec i думаю, что больше из вас нам tego i nie da. Człowiek odeszł i posiadło niektój pamięć nie zasłocie, wiemy konkretnie tak samo udzielniczył życzenia tej parafii, про swoją osobę, про молитву, про это. I nawet na budżet pokoleniem, no to będzie cudowny taki sposób, jeśli ponadzieć tych, kto starał i kto żywił tej parafii. To jest, jak my mogli znajomić, bo wiadomo, mają swoje pewne przywyczki, chodzą na tej samej mszu, no i tak dalej, i może nawet ich пересекаться z innymi ludźmi, nawet nie wiedzieć, że Rosja nie tak samo тут należy do naszej parafii. Temu, kiedy żurnalisty do was przyjdą, zaczną zadawać pytania, to łaski nie uciekajcie, i nie mówcie, nie, mnie nie trzeba, ale будьте cierpliwymi i tak samo будуть patrzeć dla różnych, dla starszych osób, młodszych, młodzi, czy nawet dzieci. Tak to po prostu powodzi, to taki obraz tego, kto tu finansuje. Nie tam na gady te projekty, to nie na jakiś taki period, tak że думаю, do każdego z was, dojdzie i wszystkich poznajemy tak samo z waszej osoby. Taka będzie prośba dla was, żeby nie czekali, taka jest zupełnie ważna sprawa. Każdą autorku kaplicy 19 godzinie odbywaється nabożeństwo pracy w stupnicy Świętego Antonia Podłańska. Każdą środę zapraszają na nabożeństwo do Świętego Józefa. Główną intencją udzielaється sprawy budowy naszego kościoła i dzisiaj modlimy się w ten dzień w intencjach dawcą i dobraczeńców. Wszystkich jubilatów, tych, kto obchodzi swoje imieniny, jakieś światy, na tym tygodniu składamy najlepsze pożądania, Bożą błogosławienie, zdrowia i wszystkich patronów nas. Prymicie Boże. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanielu Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Najświętейsze serce Jezusa, Zmiłuйся над нами, bezzagadne serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archanielu Michale, молися за нас. Duchu